Вітаємо вас на інформаційному порталі «Золочів.нет» у програмі «Новини за тиждень» від 25 грудня. Сьогодні дивіться про таке. Золочівські волонтери відвезли гостинці захисникам України на Схід. Фестиваль різдвяних композицій. Відбулося відкриття супермаркету «Наш край» і торгового центру «Надія». 10-та позачергова сесія Золочівської районної ради. Свято Миколаї для дітей – учасників АТО. Студенти Львівського музичного коледжу подарували концерт у музичній школі. Чи буде у Золочеві районна комунальна аптека? Свято Миколая для дітей «Електроконтакт Україна». У Золочівській школі номер 2 провели благодійний ярмарок. Степан Гіга та Квітослава завітали з концертом у Золочів. Проблема пасажирських перевезень за напрямком Львів-Бібщани і не лише про це дивіться далі. Днями група волонтерів їздила на Схід, аби відвести гостинці військовослужбовцям, які у ці холодні дні несуть службу у зоні АТО. Тільки що отримавши ваші посилки, які ви надсилали, хочемо висловити подяку від імені всього колективу нашого ремонтно-відновленого полку, який базується в місті Золочеві. Але частина з того полку зараз і тут, в місті Сватово, Луганської області, виконує свої бойові задачі. Задачі, які покликані для того, щоб відновлювати техніку для оборони нашої батьківщини. Вже маю, дякувати Богу, можливість третій тиждень перебувати з цим підрозділом тут, з ними жити, з ними спілкуватися, з ними разом молитися. Зараз ми знаходимося в нашій каплиці, яку ми спорудили з підлеглими цієї частини, яку ми намолили своїми руками. Це є звичайна палатка, де колись проживали військовослужбовці, але зараз вона пустує, і тому ми її чимось наповнили краще. Ми наповнили своєю молитвою, своєю присутністю. Серед тих завдань, які мені приходиться тут робити, це найголовніше – бути поряд. Бути поряд з ними, молитися разом з ними, молитися за них, за їхні проблеми, спілкуватися, допомагати, чим можна. І десь тішить то, що ми маємо дуже хороших наших захисників. На залежності від того, чи вони походять з села, чи з міста, з різних куточків України, кожен з них має певну свою духовну історію, кожен з них має що сказати. Я би хотів передати щиру подяку всім тим небайдужим добродіям, які склали цю свою фіру, пожертву, підтримку нашого війська. Хотів би подякувати Великі Полюхів, Вижняни, Заставне. Хотів би подякувати також Глиняни, Розворяни, Перегної, учні та вчителі Глинянської школи. Також подякувати нашим добродіям, які підтримали паливом Тарасу Петровичу Гордиловському. Хочу подякувати нашій райдержадміністрації Володимиру Оспіру-Нідзельському, Олегу Орестовичу, голові районної ради. Подякувати всім добродіям, всім доброчинцям. Хочу подякувати, звичайно, і також старшому поколінню, людям, які мають організацію політв'язнів, які передали молитовники з Золочева для наших військовослужбовців. Ну і, напевне, парафіянам нашої парафії Блаженного Миколая Чернецького, парафіянам Різдва Пресвятої Богородиці Золочева. Подякувати всім золочев'янам, які долучилися до збірки продуктів і інших різних речей, переподякувати Михайло Костик, іншим добродіям, які сьогодні мають можливість для нас спричинитися у цій пожертві. Вітаю вас з Новим роком, з прошедшим, щоб все було добре в ваших сім'ях, благополучно. Ми тут є, захищаємо родину, щоб ви спокійно спали. Дякуємо, що до нас приїжджають волонтери, привозять волонтерську допомогу. Я би хотів, щоб на слідуючий новий рік, щоб вже не було війни, закінчилося все, щоб було перемир'я. І щоб наші військові не гинули, і щоб все було в Україні добре. Слава Україні! Всім доброго дня! Хочу з нагоди привітати всю Золочівщину, Львівщину, всю Україну з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Нехай хочу побажати вам безхмарного неба над головою, спокою не тільки в Україні, спокою вашій душі, спокою у ваших сім'ях, родинах.
Хочу побажати міцного здоров'я. Яке здоров'я, хочеться жити. Любові. В сім'ї, в родинах. Але не забувати про любов до ближнього свого. І, звичайно, всі свята, які проходять, це тільки з Божою ласкою. Божого вам благословення. Нехай Господь Бог завжди буде в ваших серцях, в ваших родинах. А військовослужбовцям, які зараз знаходяться на лінії вогню, я хочу просто побажати їм живими і здоровими повернутися в свої родини, в свої сім'ї. Всього вам найкращого. Слава Україні! Героям слава! Христос народився! Славіте Його! Веселих вам свят! Велика подяка тим людям, які тут. Ми дякуємо волонтерам, священникам, але в першу чергу це є подяка нашим військовослужбовцям. Ми бачили їхні руки зашмальцьовані, коли вони в мороз, в ці холоди, займаються металевими запчастинами, мерзнуть, оббивають пальці, але техніка, яка здається безнадійна, яка тут стоїть нерухомою, вона виїжджає звідси. Ну, для мене, як для жінки, це є взагалі диво якесь. От. Але насправді наші люди талановиті, наші люди хазяйновиті. Ми обійшли місця ночівлі наших військових, де тепло, паляться буржуйки, кухня, все чистенько, все так доглянуто, по-господарськи, по-домашньому. Люди облаштовують свій побут для того, щоб навіть те перебування їх нагадувало їм трошки рідний дім. На одному з наметів на дверях ми побачили такий напис «Скільки кілометрів до мами?». От, і це, так знаєте, аж потепліло на душі, тому що війна, не війна, а люди мають залишатися людьми. Це дуже важко. У воєнний час, в таких військово-польових умовах, зберігати теплоту, зберігати людяність, зберігати якісь такі теплі почуття неоскверненими. І тому, насправді, я пишаюся нашими хлопцями, нашими військовими. І закликаю тих людей, які не вірять, що треба волонтерити, що треба допомагати армії, закликаю все-таки не цуратися, тому що це наші захисники. Ми прийшли з роботи, зі школи, ми прийшли в теплу хату, ми прийняли теплий душ, ми з'їли миску теплої страви і лягли в чисте тепле ліжко. Це є ті маленькі радощі для нас, які є недоступні дуже часто для тих людей, які на фронті. У Золочівському професійному ліцеї відбувся фестиваль різдвяних композицій. Тут були представлені різноманітні різдвяні атрибути, які мають свою особливу історію, спеціальну техніку виготовлення і своє обрядове значення. У Золочівському професійному ліцеї учасниками фестивалю, окрім господарів, були Олеський, Поморянський, Добротвірський, Перемишлянський професійні ліцеї та Червоненське вище професійне училище. Яскраво! Ось-ось засвітяться зірки із Вифлеємською звіздою. До нас прийдуть колядники. Душевну втіху ділим з вами. Спаситель світу до нас де. Несеться радість колядами в різдвяну ніч, в Різдво святе. Добрий вечір тобі, пане. Тобі на втіху, а народові на славу.
23 грудня відбулася 10-та позачергова сесія Золочівської районної ради. На сесії зареєструвалось 23 депутати. На розгляд депутатам районної ради було запропоновано три питання. Про внесення змін до районного бюджету Золочівського району на 2016 рік, про уточнений районний бюджет Золочівського району на 2017 рік, про харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів району у 2017 році. Ви знаєте, субвенція на наступний рік, освітянська субвенція, використовується виключно на виплату заробітних плат працівникам, педагогічним працівникам. Таким чином, залишок не використаної субвенції в цьому році, то для нас не очікуване, і для медіосвіту також, бо вони економили кошти, тому що вони залишаться на наступний рік. Залишок не використаних коштів повинен підніматися до державного бюджету, який залишиться станом на 1 січня. Таким чином, з метою раціонального використання повному обсязі освітньої субвенції, а також закриття всіх витрат по заробітній платі, які після виплати авансу бідів освіти донарахував заробітну плату, вони просять внести зміни свої внутрішні за рахунок їхньої економії коштів, внести зміни на заробітну плату. 23 за рішення прийнято. Друге питання у нас є про уточнений районний бюджет на 2017 рік. Питання стоїть в тому, що ми могли б навіть це питання привести в Верховну адміністрацію. Але оскільки була позачергова сесія, ми їх включили питання. Але не знаю, Шановні депутати, я вам говорила, що уточнення можуть бути до районного бюджету. І відповідно до прийнятого вже закону про державний бюджет на 2017 рік прийшли уточнені контрольні показники на до районного бюджету. Зараз тоді звернення від громадян Золочева. Я застережував проїзд сільського транспорту, мається на увазі зараз маршрут Житомир-Зал, центр. От, поняття чого збільшили зараз, відбувся дорожче. Пояснюю, що такого фонду не було. Не знаю, чому підняли, ми тарифи не встановлюємо і не затверджуємо, і інформації про те, що збільшились тарифи по місту, в мене немає. Хіба звернення до міської ради, можливо, до комплексу і зрішення, все. Я не маю інформації. Я прийшов як депутат, подобається всім. Всі, хто прийшли, я вам щиро дякую, бо вам надзвичайно приємно. Від того, що депутати з Лачівщини вболівають за освіту, поважно сьогоднішня сесія засвідчила про те, що ви на сьогодні прийняли. Дякую вам і бажаю вам гарного року. Я хочу особисто від себе і від ректорату районної ради всіх привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати, щоб ви всі були в першу чергу здорові, щоб у вас все було гаразд в сім'ях, щоб завжди у вас була радість в сім'ї, щоб ви були впевнені в завтрашньому дні, щоб було мирне небо. Звичайно, хотів за те рік, який ми пожили. Він був не пустий, багато було рішень, які, скажімо, були різні думки на прийняття тих рішень, але спільна була загальна думка, щоб покращити як, скажімо, економіку району, так і покращити, можливо, добробут населення Золочівського району, які зміни нехай на одну розвитку, хай на одну зустрінку, але думаю, що ми піднялися вперед. У суботу відбулося відкриття супермаркету «Наш край» і торгового центру «Надія». Четвертого грудня відбулося відкриття торгового комплексу «Надія» та супермаркету «Наш край». Священники разом з присутніми молилися та освятили новий супермаркет. Перерізали червону стрічку. З нагоди відкриття покупці мали нагоду отримати подарунки. Абсолютно кожен з вас, ті, хто робив покупки на сумі 100 гривень і більше, вкинув свої чеки у скриньку
зможе їх виграти, ті подарунки. Стрічкою це його чесне право я надаю директору торгового центру Надія Ірині Степанівні. Давайте під оплески з настроєм, з посмішками. Вручно готуючи, переживаємо стрічку. Ласкаво просимо. Перший продуктовий пакет із такою гарною жінкою. Я залюбки сфотографуюся з вами із пакетом. Можна? У Золочівську музичну школу із концертом завітали студенти Львівського музичного коледжу. Студенти приїхали разом із своїм викладачем Звеніславою Володимирівною Борис. Серед талановитих виконавців коледжу, котрі завітали із концертом, є випускниця Золочівської музичної школи Христина Процик. Музикантів є наша випускниця Христинка. Ми тішимося і бажаємо вам всім успіху підкоряти не тільки сцени шкільних аудиторій, але великі професійні сцени. А з Звеніславі Володимирівні ми бажаємо гарних студентів, здоров'я, наснаги, ну і гарної вам кутії, щасливого Нового року, нехай буде мир і спокій в ваших серцях і ваших домів. Щороку у холодні грудневі ночі, коли навколо все вкрите снігом, у віконечка, де живуть хороші і чемні хлопчики та дівчата, заглядає добрий святий Миколай. Він приходить непомітно і тільки до тих, хто був слухняним та допомагав мамі і татові протягом усього року. 19 грудня у студії «Золочів.нет» святий Миколай роздавав подаруночки діткам, що писали йому листи. По землях далеких із краю у край спішив я до вас на гостину, бо країна ваша – це сам Божий рай, красива, чарівна родина. Ось нині, власне, рік й минув, як на землі отут я був, усіх до праці закликав і щастя, і радості бажав. Десь тут є діти, які сьогодні хотіли прийти на зустріч з Миколаєм, чемні і хороші, то прошу, прошу, заходьте. Оце йдуть такі гарні, гарні, чемні, слухняні, які добре вчаться, які знають молитви. Моляться, прошу, заходьте, присідайте. Віршики, коляду. Якщо знаєте, мої любі, дарунки знайду. Отут я теж приготував для тебе подаруночок. Прошу. Як тебе звати? Як?
Софійка, така гарна Софійка. Чи скільки тобі рочків, Софійка? Скільки? Отак рочки, отака молодець Софійка. У День Святого Миколая в рамках проєкту «Мій тато захищає Україну» група дітей, учасників АТО із Золочівського району відвідали місто Львів. І здалеку їхав до вас у цей найсвітліший та чарівний час. Подарую я вам, любі, несподівано багато, щоб запам'яталось новорічне свято. Приємні та незабутні сюрпризи, кумедні тваринки, веселі репризи. Головне, ви, дітки, гучно посміхайтесь, та й ви, дорослі, не встидайтесь. Хай прибудуть гості із усіх осель на програму «Новорічна карусель». Захід планувався взагалі для дітей-учасників АТО. Ми запросили з області, ну так, ваш район і Кам'янко-Бузький район, щоб дітки побачили, ознайомилися ще з одним супермаркетом, дуже, дуже таким потужним, дуже, як виявилося, дуже щедрим. Добрі люди тут працюють. Захід для дітей, щоб продовжити їхнє свято сьогодні, адже це свято, на жаль, раз на рік буває, але хочемо їм віддати те тепло, яке вони заслуговують, яке батьки їхні батьки віддають для нас, оберігаючи нас. Сьогодні ми маємо нагоду так, аби продовжити наше свято з нагоди Дня Святого Миколая і взагалі циклу різдвяно-новорічних свят. І ми знаходимося в стінах етногалереї Роксоляни Шемчук, людина, яка погодилася зробити свято для наших наймолодших, це для наших діток. Сьогодні в нас є окрема категорія, це є діти, батьки, яких брали участь в АТО, батьки, яких загинули, бо тому що кожна дитина так, аби все ж таки хоче відчути свято, насолоду. Сьогодні в місті Львові ми побачили дуже багато таких груп. І саме таких дві наших делегації завітали в стіни даного закладу. Це опера «Пасаж», які являються офіційними нашими так, аби, спонсорами. Також хотів би сказати, що загалом соціальними службами області проводиться міроприємство протягом січня і грудня місяця. Загалом кількість людей, які ми плануємо охопити, близько 1,5 тисячі осіб. Сьогодні з дітками ми були в цирку,
де діти бачили дуже чудову новорічну виставу. Діти задоволені, за що ми дякуємо проєкту «Мій тато Україна» та його керівникам. А також потім дітки були на майстер-класі, де розмальовували дуже чудові ангелики. І після чого діти були в музеї етнографії і бачили дуже чудові українські вишивки, стародавні українські 18-19 століття. Після цього ми були на, де дітей частували сочками і печивом. Потім дітей пригостили дуже чудовими подарунками, за що ми щиро вдячні організаторам заходу за чудове створення свята Миколая для дітей з Золочівщини. Завітав Миколай і до дітей родини «Електроконтакт Україна». Го грудня Золочівський та Перемишлянський підрозділи «Електроконтакт Україна» наповнилися дитячою радістю і сміхом. Приходив Святий Миколай. Талановиті діти працівників «Електроконтакт Україна» розповідали вірші, співали пісні. Всі обіцяли бути чемними і отримали від Святого Миколая подарунки. Чи хочете ви бачити сьогодні Миколая? Чи чекали ви на нього? Сьогодні Миколай прийде в ваші домівки, прийде зараз сюди на «Електроконтакт Україна» до самих чемних дітей. І хто був чемний, той отримає подарунок. Сяють зорі, пізній час, спіть малята, люлі-люлі. Миколай прийде до вас, чемні діточки малі, чи у місті, чи в селі. Спить у білій льолі гай, б'ється полем шлях пустий. Саночками Миколай, друг дитячий, пресвятий, їде, їде до дітей. А тепер давайте, діти, ми всі разом, дружно покличемо Святого Миколая, що він прийшов сюди, до нас, до дітей «Електроконтакту». Миколаю! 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 Дванадцятого, 13-го, 15-го грудня у Золочівській школі номер 2 учні разом із вчителями та батьками організували благодійний ярмарок «Рука допомоги». На заході була представлена різноманітна продукція. Найбільший ажіотаж викликали солодощі, які діти випікали разом із своїми батьками. Спільними зусиллями було зібрано 5 935 гривень. Кошти, зібрані на ярмарку, будуть передані дітям-сиротам школи або також хворим діткам на лікування. З ініціативи шкільного самоврядування в школі номер 2 імені Маркіяна Шишкевича проводиться благодійна ярмарка «Рука допомоги». 21 грудня цього року відбулася нарада щодо вирішення питання функціонування районної комунальної аптеки. Орендну плату. І зараз ми вже маємо на сьогоднішній день 57 784 з кубіками гривні боргу. Я собі думаю, що ми сьогодні мали би подумати, як те питання вирішити надалі. Де питання про те, що комунальні підприємства, наприклад, є таке народне слово, є друкарня, всі сплачують чисто умовну гривню, а державна установа, така як центральна районна аптека, сплачує відповідно там певну суму. Зараз не хочу озвучувати, бо не знаю. Від літражу, наприклад. Ну, 3 тисячі, скажімо, трошки більше 3 тисячі, так?
3500. Йде питання про те, що на сьогоднішній день стоїть питання не про саму сплату. Йде питання про те, що ми сьогодні вирішили, чи буде центральні районні аптеці в нас в Золочеві, чи не буде. Ми на даний час рахуємо, що все розходиться в тому, що хто за то взявся. У нас причин – це оренда, тому що ті люди, які цікавилися, їх така само лякає оренда, тому що якби не було 3,5 тисячі в місяць заплатити, це так само не є малі гроші. А хто приймав цей акт? Сесія міської ради. Я перепрошую, а сесія міської ради де? У Києві чи в Золочеві? Золочеві. То якщо в Золочеві, то для своїх людей сесія міської ради має останню, як кажуть, удавку зробити чи як? Я вам скажу, хто піде, який бізнесмен чи який підприємець рішиться очолити комунальну аптеку, коли ми навіть не можемо прийняти сьогодні за першим разом програму соціально-економічного розвитку в районі. Хто буде йти? Бо якась політична сила не хоче голосувати за програму, яка підтримує соціальні верстви населення. А це немало, небагато, майже 1,5 мільйона в рік. Люди, добре, задумайтеся. І я собі думаю, давайте ми з вами домовляємося. Може на другий тиждень зберемо, все-таки зберемо таку більш розширену нашу нараду, що підключимо провізорів, ну тих, скажімо, хто веде аптечний бізнес в районі, все-таки послухаємося їхню думку. Маю лише, що нам підкажуть. Це до Антона Григоровича. Антон Григорович, таки ще передивіться, можливо, є у вас такі люди, може ви навіть не знаєте. Ну, провізор, він ж може працювати там, так, в лікарні. Він має фармацевтичну освіту. Має бути фармацевт-провізор з відповідними документами, який має право відкривати. 18 грудня у Золочів із концертною програмою завітали Степан Гіга та Квітослава. Дякувати Богу, дякую Богу, дякую всім, всім, хто приходить на наші концерти. Сьогодні вже, слава Богу, ніхто не забороняє цього робити, ніхто не забороняє української пісні. Я деколи згадую собі, як то колись раніше було, що мене так по мозках били, щоб я не співав українською мовою, тільки пісні про БАМ, про комсомол. А слава Богу, що є в нас така можливість, що кожен глядач має право і має можливість вибрати, що він хоче почути, що він хоче слухати, що йому до душі, що йому до подоби. 18 грудня Святий Миколай завітав у храм Блаженного Миколая Чернецького. Діти підготувалися до приходу Миколая і показали виставу. Усім чемним діткам Миколай вручив подаруночки. Грудня люди прийшли у студію «Золочів.нет», аби звернутися через вільний мікрофон щодо стану пасажирських перевезень за напрямком Львів-Бібщани. Детальніше про це дивіться далі. Ми вже більше року боремося із перевізником Завадою і перевізником Вітровим Ярославом. Справа в тому, що в нас постійно зриваються рейси маршрутів Львів-Бібщани. Вони невчасно відправляється маршрутка із Золочева, часто її немає, часто зірвані рейси, часто так, що люди чекають на маршрутку, він обіцяє, що він зараз буде, і вже з'являється поза зоною, і вже його немає. Останнім часом це катастрофа. 3 місяці вже майже ми без маршрутки. Змінити перевізника, змінити графік перевезення.
Зичимо вам побільше позитивних новин. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті zolochiv.net. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.